Працюють 7 днів на тиждень і навіть вночі. Усе, аби скоріше обладнати укриття. В одному з ліцеїв Слобожанської громади роботи на фінішній прямій. Завдяки сховищу у закладі планують перейти з дистанційки на змішану форму навчання, каже директорка закладу. Одна зона буде спортивна, для того, щоб діти мали змогу під час повітряної тривоги пограти в такі види спорту, як теніс і якісь рухові активності. Друга зона у нас буде навчальна, будемо демонструвати відеофільми з навчальних предметів. І третя зона буде розважальна. Укриття зможе прихистити майже 500 учнів і вчителів. Для них тут облаштують ліжка, лавки, баки з водою. Найважчий етап реконструкції вже позаду, говорить у селищній раді. Там розповідають, найпримхливішим виявився підвал. Був в занедбаному стані, дуже високі адмітки були, дуже багато прийшлося виносити ґрунту, понижати підлогу, тому що є норми, які ми повинні були виконати. Це було найважче. А ось шкільне сховище у Піщанській громаді готове наполовину. Тут замість звичайного підвалу буде протирадіаційне укриття, запевняють будівельники. Воно зможе вмістити понад 150 людей. Буде обладнано дизель-генератором, системами повітря обміну, це вентиляція і кондиціонування. Також буде організовано потрапляння теплого повітря в приміщення. Будуть всі комунікації і інженерні мережі влаштовані електричні, буде обладнана охоронно-пожежна сигналізація і всі необхідні приміщення санітарного призначення, медичного призначення. Таке укриття дозволить поступово вийти на очне навчання, каже співробітниця Піщанського ліцею. Хоча б у змішаному форматі ми думаємо, що да, це буде такий один із варіантів, щоб вийти на навчання поступово. По сигналу повітряна тривога обов'язково ми повинні дітей вести в укриття. Це буде однозначно для нас величезний плюс, а для дітей і батьків змога продовжувати навчання. Усього на Дніпропетровщині облаштовують 24 шкільні укриття, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ремонтують коштом держсубвенції. Частину сплачує держава, частину – громада. На якому етапі роботи у сховищах перевірив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Звітує, більшість з них вже наполовину готові, два завершили повністю. Ольга Лучко, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».